Так звані тривожні коробки – нові реалії черкасців. Спеціальні коробки, начинені водою, заспокійливими пігулками, пледом та навіть ємністю для фізіологічних потреб, приходять на допомогу тим, хто застряг у ліфті. З'явилися такі рятівні скриньки у черкаських підйомниках від початку аварійних відключень світла. Понад півсотні містян опинилися ізольованими у ліфтах після однієї з масованих ворожих атак. Тож містяни вдалися до власного винаходу, щоб спокійно дочекатися звільнення з ліфтової пастки. Звичайно, згодиться. Це просто супер. Це буде знахідка. Є ж люди, бувають, які від клаустрофобії боляють. Тут мій отець, наприклад, клаустрофобія страждає, там перейнялося закрите пространство. Кому-то нужна буде вода, хто-то захоче, хто-то з дітьми. Тому я вважаю, що це потрібно і нужно.